В ефірі новини. Сьогодні у випуску. На Одещині підвели підсумки соціальної акції «Шкільний портфелик-2024». В придунайській філії МАУП відбулась урочиста лінійка, присвячена Дню знань. В Ізмаїлі 31 серпня відбулась всеукраїнська акція «Забіг в пам'ять про полеглих захисників». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 вересня орієнтовно такі. 618 960 осіб особового складу, 8611 танків, 16 821 одиниця бойових броньованих машин, 17 664 артилерійські системи, 1177 реактивних систем залпового вогню, 940 засобів протиповітряної оборони, 368 літаків, 326 гелікоптерів, 14 573 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2578 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 23 972 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3002 одиниці спеціальної техніки. На Одещині підвели підсумки соціальної акції «Шкільний портфелик-2024», яка була спрямована на діток з родин, які потребують соціальної підтримки. В Ізмаїлі учасниками цієї акції стали 30 родин, діти з яких втратили домівку чи батьків через війну, отримали канцелярське приладдя разом з портфелями. Докладніше дивіться у репортажі. На Одещині підвели підсумки соціальної акції «Шкільний портфелик-2024». Вона була спрямована на діток з родин, які потребують особливої соціальної підтримки. З 2014 року її організовує благодійний фонд «Карітас Одеса». В Ізмаїлі учасниками цієї акції стали 30 родин, діти з яких втратили домівку чи батьків через війну. По-перше, це родини, які були вимушені евакуюватися з зони активних бойових дій через вторгнення Росії, і ті, хто втратили свої домівки там, де вони були. І також цьогоріч це родини військових, які загинули під час захисту України і захисту незалежності нашої держави, і ті, які перебувають наразі в полоні та потребують додаткової підтримки з боку громадськості. Перед початком нового навчального року представники фонду запросили дітей до себе та влаштували ряд майстер-класів. Вони малювали спогад про літо та робили кавунчик. В цей час їх батьки слухали лекцію з протидії торгівлі людьми, складали чек-лист безпечного навчального року. Представники благодійного фонду «Карітас Одеса ЛГКЦ» зосередилися на злочині торгівлі людьми, тому що наразі в нас є напрямок і реалізуються два проєкти на Ізмаїльщині щодо цього питання. І тому вони заакцентували увагу присутніх, як не стати жертвою торгівлі людьми, як, будучи батьками, цього не допустити, і як фактично навчати дітей правилам, які допоможуть їм убезпечити себе від цього злочину. Новий навчальний рік – це виклики, до яких варто підготуватися заздалегідь. В рамках заходу ізмаїльські рятувальники провели інтерактивні бесіди з дітьми. Їм розповіли про вибухонебезпечні предмети та нагадали про правила дії під час повітряної тривоги. Рятувальники розповіли основні правила поводження у житловому секторі, щоб не виникало пожеж, як поводити себе вдома, у школі, у місцях з масовим перебуванням людей, що необхідно робити, якщо ви знайшли або виявили вибухонебезпечний предмет або уламки від вибухонебезпечного предмету. Також рятувальники нагадали номера служб, екстрених служб. Представники ДСНС спільно з дітьми здійснили навчальну евакуацію з палаючої будівлі. На вулиці Малечі практично показали, як гасити умовну пожежу та дали можливість подати воду з пожежного ствола. Час практичної частини заняття кожен з бажаючих з дітей мав змогу загасити умовну пожежу вогнегасником, а також відчути себе справжнім рятувальником і подати воду з пожежних стволів на умовну пожежу. По завершенню заходів дітям урочисто вручили шкільні портфелі з канцелярським приладдям всередині. Загалом у 2024 році благодійний фонд «Карітас Одеса» забезпечив рюкзаками та канцелярським приладдям 200 родин з Одеси, Южного та Ізмаїла. Це стало можливим завдяки співробітникам фонду, краудфандинговій платформі «Моє місто» та усім донатам, які вносили приватні організації та місцеві жителі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
місце. Під час патрулювання міста Ізмаїл та Ізмаїльського району гвардійцями військової частини 3058 Національної гвардії України, які входять до складу автомобільного патруля, були затримані громадяни, у яких виявлено, ймовірно, наркотичні речовини. Затриманий мешканець села Броска Ізмаїльського району у задній кишені шортів та у нагрудній сумочці мав згортки чорного кольору, в яких знаходилась порошкоподібна та кристалічна речовина, дроблені та цілі шишки канабісу та порошкоподібна речовина білого кольору. Загальна вага знахідки – 25 грамів. На місце бійцями Національної гвардії поліції була викликана слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції для проведення подальших слідчих дій. 2 вересня в Придунайській філії МАУП та Придунайському фаховому коледжі відбулась урочиста лінійка з нагоду початку нового навчального року. Першокурсники до цього свята підготували цікаву програму. Подробиці дивіться далі. 2 вересня в Придунайській філії МАУП та Придунайському фаховому коледжі відбулася урочиста лінійка з нагоди початку нового навчального року. На святі були присутні студенти, викладачі, батьки та друзі. На початку заходу була оголошена хвилина мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Директор Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова привітала усіх присутніх зі святом та побажала усім наснаги, натхнення та успіхів у навчанні заради мирного майбутнього нашої країни. Бажаю вам всім щиро цей виклик 2024 року, військового року, сприймати і відпрацьовувати натхненно та з терпінням і прагненням стати кращою версією себе. Цього року вже втретє відбулася успішна вступна кампанія до Придунайського фахового коледжу МАУП, який готує висококваліфікованих фахівців. Щиро вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Нехай він буде яскравим і захоплюючим. Для першокурсників цей день особливий, урочистий і хвилюючий. Адже саме з нього починається незвіданий, цікавий, але водночас нелегкий час пізнання. До Дня знань студенти першого курсу під керівництвом активістів студентської ради готувалися заздалегідь. Талановита молодь розробила цікаву різноманітну програму та сценарій заходу. Це твоя земля, це Україна. Вона ж така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. Летала те крило, моєння Україна, і сонечка тепло. За традицією, першокурсників зустріли з хлібом сіллю. Захоплюючою частиною лінійки стала передача вогню знань від старшокурсників першокурсникам як символу мудрості, прагнення та жаги до знань. Традиційно цього дня дирекція закладу вручила студентам пам'ятні предмети для навчання, які стануть у нагоді, а також значок з емблемою МАУП. Студенти сподіваються на успішний навчальний рік, адже вони отримують цінні знання для побудови успішної кар'єри у майбутньому. Я студентка першого курсу на спеціальності «Право». Я дуже щаслива, що я поступила саме в цей навчальний заклад. Я сподіваюся, що все буде добре. Вітаю усіх цим святом першого дзвоника. Бажаю всього найкращого, успіхів вам. Пам'ятайте, що від успіхів у навчанні залежить успіх у житті. Попри усі труднощі сьогодення, на студентів Придунайської філії міжрегіональної академії управління персоналом чекає цікаве студентське життя, сповнене новими знаннями та досягненнями, яскравими зустрічами та досвідом. Хочу всіх освітян, всіх студентів, всіх першачків, які сьогодні сіли за парт, привітати з Днем знань. Побажати наснаги, вдалої долі, вчитись у мирній Україні, а поки що працювати над собою на перемогу. Юлія Петлацюк, Христина Лангуль для програми новин. В Ізмаїлі на центральному стадіоні 31 серпня відбулася всеукраїнська акція «Забіг, шаную воїнів, біжу за героїв України». Подробиці розкаже наш кореспондент. 31 серпня в Ізмаїлі в рамках всеукраїнської акції «Забігу, шаную воїнів, біжу за героїв України» на міському центральному стадіоні на дистанції в 1, 3 та 10 кілометрів вийшли майже 200 людей. Діти та дорослі, спортсмени, вчителі фізкультури та юні легкоатлети, рідні та близькі захисників, військовослужбовці. Перед стартом учасники забігу заслухали державний гімн
України та вшанували пам'ять загиблих від російської воєнної агресії хвилиною мовчання. Прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. На забігу був присутній заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов. Сьогодні ми кожного ранку маємо можливість прокидатися тільки тому, що є хлопці та дівчата в одностроях, які робили, роблять і будуть робити все, що від них залежить, для того, щоб наших дітей було майбутнє, щоб наша країна жила і розвивалася. Багато з них віддали своє життя задля існування держави. І багато чого вони не встигли зробити. І тому, коли сьогодні ми кажемо, що ми біжимо за героя, це саме тому, що вони не встигли тобі. Але жива пам'ять, вона кожного дня з нами. Ми кожного дня пам'ятаємо тих, завдяки кому наша держава тримається. Ще раз вітаю всіх із цією подією. Бажаю пробіжати якнайкраще. Учасники забігу стартували з закріпленим на футболці іменем героя-захисника, за друга волонтера, за рідного батька, за побратимів або за героя, з яким особисто не були знайомі, але долучились до акції вшанування пам'ять захисників, загиблих при захисті незалежності і територіальної цілісності України. Для мене цей забіг дуже важливий, тому що це пам'ять наших загиблих воїнів. Ті, що дійсно ще не добігли, не доробили своїх справ. Бігу пам'ять свого друга, це волонтер, це Сергеєв, це Роман Сергеєв, і в пам'ять за цього загиблого. Цей забіг дуже важливий для нас, він шановує пам'ять наших випускників загиблих на війні. Забіг шанує воїнів «Біжу за героїв України», приурочений до Дня пам'яті захисників України. Цьогоріч проходить у 7-ме, а географія забігу розширилася майже до 40 країн світу. Я вважаю, що цей захід має національно-патріотичне спрямування, і звісна річ, що це той поштовх для кожного громадяна і громадянки, які повинні, зобов'язані віддати свій борг і бігти за честь за тих героїв, які загинули та поклали життя за нашу незалежність і свободу. Ми маємо за них продовжити це мероприятие, підтримати його і наблизити нашу перемогу. Іван Поляков, Христина Вангольф, Дмитро Єфимов для програми новин. За 11 тисяч доларів зловмисники забезпечували клієнтів фіктивними довідками про інвалідність та супроводжували автомобілем до Молдови. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції. Правоохоронці встановили, що місцевий 48-річний чоловік та на рік старша за нього жінка діяли спільно з наразі не встановленими особами. Зловмисники підшукували осіб, охочих покинути країну, надавали їм довідки про інвалідність, на підставі яких вони могли безперешкодно перетнути кордон. З усіма особами фігуранти проводили інструктажі, отримували від них необхідні дані для виготовлення білих квітків та брали за це 700 доларів завдатку. Безпосередньо перед перетином кордону отримували ще частину коштів, а решту – після успішної оборудки. Обох ділків викрили одночасно в Одесі. Правопорушникам загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Мешканка Ізмаїла Світлана Русєва стала чемпіонкою Європи з класичних шахів у віковій категорії до 10 років. Про це повідомляє Ізмаїльський палац дітей та юнацтва. Чемпіонат Європи серед юнаків та дівчат пройшов у місті Прага протягом 2 тижнів в декількох категоріях. Рапід та Бліц – з 16 по 21 серпня, класична гра – з 21 серпня по 1 вересня. Учасниця шахового клубу «Біла Тура» Світлана Русєва змагалась в категорії з класичних шахів та здобула 7,5 очок з 9 можливостей. Ставши переможцем у цієї категорії. Вітаємо Світлану з перемогою та бажаємо подальших успіхів.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню, продати за 41 гривню 45 копійок. Євро – купівля 45 гривень 30 копійок, продаж 45 гривень 90 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє. У середу 3 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів, вдень 29-31 градус. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-21 градус, вдень 22-23 градуси з позначкою «плюс». Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismltv.com, на YouTube-каналі ismltv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.